Сьогодні з робочою поїздкою на Тернопільщині перебував президент України Петро Порошенко. Він взяв участь у відкритті новозбудованої загальноосвітньої школи у селі Соколів. Зустрівся з військовослужбовцями 44-ї окремої артилерійської бригади. Вручив державні нагороди і ключі від квартир сім'ям військовослужбовців, загиблих у зоні АТО. А ще глава держави ознайомився з процесом виробництва на підприємстві «СЕБРТНЕСЕ Україна». З подробицями мій колега Ігор Бенцел. Школа у Соколові – перший в Україні навчальний заклад, відкритий у 2016 році. Розпочали її зводити у 1991-му. Лише у 2015-му у жителів села з'явилася тверда надія, що школу добудують. Кошти було виділено із Державного фонду регіонального розвитку. Питання освіти, питання майбутнього дітей має бути першим пріоритетом української влади. І саме тому ми зараз будемо реформувати систему середньої освіти, спрощувати доступ дітей до знань, забезпечувати найновітніші інтерактивні технології навчання, модернізації підручників. Бо нам треба ще раз уважно переглянути в бік більшого українства більшість наших підручників. Навчальний заклад розрахований на 126 учнів. Для пані Катерини нинішній день знаменний, адже вона мати шістьох дітей. Вже один закінчив, а троє вчаться зараз в школі на даний момент, а двоє ще підуть тільки. Надіюся, що дітям тепер буде гарно вчитися, діти тепленько, не так, як було в старій школі. Діти будуть туалети, не так, як було на дворі, тепер всередині в школі. Навчання у новозбудованому освітньому закладі розпочнеться 20 січня. Досі діти ходили до школи за кілометр до сусіднього села. Ми ходили в сусіднє село, в Надрічне, в корпус старших класів. Могло займати десь 15 хвилин. Йшли біля 1-2 кілометри. Глава держави сьогодні також побував у 44-й окремій артилерійській бригаді. Він вручив державні нагороди учасникам АТО. Рідні трьох сімей загиблих військовослужбовців отримали ключі від квартир. Також нове житло отримав і солдат 128-ї гірсько-піхотної бригади Олександр Синьовський. Міністерство оборони України в 16-му році виділено 57 мільярдів гривень, або 2,5% від валового внутрішнього продукту, який спрямовується на збільшення обороноздатності України. Це максимум, чого може зараз надати українська економіка і українські платники податків, але це покриває мінімально необхідні потреби армії. Особливо в умовах, коли армія нарешті вчиться рахувати кожну копійку, волонтерський десант України, Міністерство оборони забезпечив запровадження нових програм співпраці з міністром і з генеральним штабом, включаючи електронні закупівлі, реформи в харчовому, речовому, медичному і навіть бойовому забезпеченні. 2016 рік мною оголошений роком повітряних сил. В контексті цього передбачається провести повну реорганізацію та значне підвищення ефективності повітряних сил. І в першу чергу це, дорогі друзі, стосується протиповітряної оборони. Ми повинні не лише відновити озброєння та техніку протиповітряної оборони, але й навчити людей користуватися нарешті високотехнологічним обладнанням і бути готовими до його застосування. Це жодною мірою не означає, що реформуватися протягом року будуть тільки повітряні сили, і ми забудемо про артилерію. Бо саме артилерія продемонструвала освоєння найефективніших, найсучасніших зразків артилерії та розвідки артилерійської. І постачання протимінометних станцій «Антіпікіо-48-49» і вже перші контрбатарейні станції «Антіпікіо-36», який я особисто зустрічав на льотному полі Львівського аеропорту, вже надзвичайно ефективно освоєні українськими артилеристами. Здивували українські артилеристи ті, хто приїхав нас готувати, значно збільшивши бойові потужності
техніки, яка була передана Збройним силам України. Президент України Петро Порошенко вшанував військовослужбовців 44-ї бригади, які загинули на сході України, поклавши квіти до пам'ятних знаків.